Про цю програму я дізналась від нашого проєктного менеджера. Він запропонував прийняти участь в даній програмі. Рішення, в принципі, я прийняла відразу, мені цікаво. Я почитала теми курсу, все дуже актуально. І деякі теми я вивчаю особисто, але хочеться більш поглиблено вивчати, тому з задоволенням прийняла участь в цій програмі. Я впевнена, що Олешки обов'язково звільнять. Надіюсь, що ближчим часом дуже багато викликів є, тому що довіра людей до влади дуже на низькому рівні. Тому, по-перше, треба буде завести туди команду кваліфікованих співробітників. Я обов'язково туди також повернуся і буду працювати на відбудову і відновлення своєї громади. Взагалі, я маю досвід в органах місцевого самоврядування. Тому я думаю, що саме туди я і повернусь, тільки вже з новими знаннями.